Ми обіцяли кілька хвилин тому про зустріч у цій студії із майстриною, яка виготовляє глиняний посуд. Слово стримали, отож знайомимось. Дар'я Кудрік сьогодні в нас у студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Як давно займаєтесь виготовленням такої краси? Такої краси, справді. З 2013 року, вже 4 роки. Чим займались до того і що надихнуло саме от сьогодні створювати таку природню посуду? Посуд такий природній. Ну, дуже шукала себе весь цей час, як виявилось. І в якій галузі шукали ще перед цим? В різних галузях, але я завжди відчувала, що хочу робити щось творче і не розуміла, що саме. Тому що я не вміла малювати, нічого так не вміла. І щось мене тягнуло до цього. Але відчувала, що щось можу робити. І я ніколи не думала, що це буде саме кераміка, це якось випадково сталося. Ну, а як це сталося? Що, який це перший посуд був? Чашечка, тарілочка, ложечка? Що це було перше для вас? Перше для мене це був маленький медальйончик. А він сьогодні тут є? Те, що ви принесли, можливо, саме чи цього схожий? Немає, але так? Це були ось такі маленькі шматочки глини, з яких я вже починала робити. Взагалі в мене спочатку був дуже маленький шматочок глини, який я привезла з Криму, і з нього вже починала потрошки відщіпувати і ліпити маленькі медальйончики. І потім зрозуміла, що я вже не можу відірватися. Тобто це з Криму все розпочалося? Так. Ви там познайомилися, адже там багато дуже такого посуду. І дійсно, коли гуляєш десь там по набережні, то бачиш, що дійсно розбігаються просто очі від того всього. Ну, можливо, але я була в зовсім іншому Криму, тому що не було цивілізації. Ми жили півтора місяці в дикій природі, не було взагалі магазинів, електрики, тобто в наметах ми жили. Варили їсти на вогнищі, і там була дівчина Шура з Москви. І перші вироби я побачила, це були її вироби, піалочки ручної роботи. Я запитала, це ти сама? Вона каже, так. Каже, боже, як так можливо, хочу також спробувати. Ну, а складно взагалі вперше взяли, зробили? Скільки на це часу затратили ви? Наскільки ця робота взагалі була складною чи простою вперше? Вперше? Ну, взагалі я боялася до неї доторкнутися толком. І чашечки, вони в мене були з дуже мокрої глини, майже пливли в мене в руках. Я боялась там десь піднажати чи щось зробити не так. І ось ця сміливість, вона з роками приходить. Що для цього потрібно? Глина, вода, так, які ще потрібні? Який процес, розповідайте. Процес дуже непростий. Спочатку треба глина, я так розумію, так? Так, потрібна глина, потрібно її, ну, я замовляю глину на заводі, вона вже очищена від камінчиків, від корінчиків. І замочую її в махровий рушничок, мокрий, і в пакет. Тобто вона набирає вологу, стає м'якою. Тобто я також там можу регулювати її м'якість, вологість. Але ж треба, напевно, не переборщити з водою, так? Чи навпаки, щоб, так, не дай Бог, там менше не додати. Потрібно саме, я в яких пропорціях додається? Можливо, зараз хтось послухає нас і також вдома собі зробить. Пропорція тільки методом... На око, так? Так, на око і вже з все досвідом. Досвід, Наталочка, все досвід у всьому. Буває, якщо вона дуже туга, то важко ліпити. Якщо дуже м'яка, вона розпливається і форму не тримає. Ось, наприклад, якщо велике щось робити, потрібна більш туга глина. Або робити поступово, спочатку починати форму невисоку, потім піднімати стінку. Тобто, буває, тарілку можна формувати більше, ніж одну добу. Вона десь там три етапи займає сама формовка тарілки. Ну, так, це ручна ліпка, це без гончарного. Так, порту. Отож, значить, замочили це все, далі що? Зліпили потім, і який процес? Тобто, без гончарного кола. Потім зліпили, потім можна узори робити, коли вона трошки підсохла. Mm-hmm. Тому що дуже, якщо вона зовсім висохла, вже... То вже не можна зробити, напевно. Ну, вже будеш шкрябати по ній, вже не так. Мене цікавить дуже ця тарілочка. Покажіть її у формі листка. Що це за тарілка? Для це, чого вона? Ну, взагалі, для всього. Для їжі. Для смаколиків, для фруктів. Так, можна взагалі навіть горіхів. У духовку. А, так, можна, такий так? Посуд, так? Тобто вона не боїться температурних таких коливань? Так. Єдине, чого вона не любить, це можна щось запікати. Посудомична машина. Mm-hmm. Тому що там дуже
якісь такі хімікати використовують, і вона все-таки... Що навіть впливають на глину. Трішки, так, да, трішки вона вбирає в себе це все. Досить цікава форма, продемонструйте ще, тому що ми під час маленького такого експромту говорили про це, що це форма листка липи. Де ви знайшли такий листок? В Житомирі. Я взагалі... Тобто в Житомирі є такі липи-гіганти, да, з такими листами, з такими гігантськими листками, з яких можна потім от робити такий плагіат і робити такий фірмовий посуд. Да, взагалі природа вона неповторна. І я ось як спробувала відбувати природу, мене вже нічого іншого не хочеться мені робити. Тобто не потрібно раніше... шукати ідеї, вони в природі є. Раніше вже. Я тільки різни робила посуд, тобто вирізала різні штучки. Ну, тобто скальпелями різними, скрібочками. Але коли спробувала вже природу, більше хочеться робити її, тому що вона дійсно подарунок. А серед друзів, от у вас багато, у вашому оточенні є таких людей творчих, що саме теж виготовляють такі вироби з глини? Небагато. Всього лише знайомо один на один з Леною Цвітковою і... Ну, в Житомирі більше нікого не знаю. Лена Цвіткова? Олена Цвіткова до нас також завітає. Має студію. Відношення, вона наша колега. Вона на наступний ефір буде у нас також в гостях, і вона покаже, як робити з глини прикраси. Ну, а поки що говоримо про посуд. Після того, як посуд, ви вже нашкривли щось там красиве. Так. Далі, яка процедура? Далі його потрібно просушити. Але дуже гарно просушити, тому що він може... здаватися сухим ззовні, але внутрі. Всередині. Внутрішньо бути вологий. Він може бути вологий, тому потрібно десь тиждень або навіть півтора його гарно просушувати. Після чого... А яким чином просушувати? Ну, взагалі на сонечку. Тобто природнім стоїть. Чином? Да. Все з природи і опрацьовується природою ж таки. Так, тиждень. А далі вже? А далі вже опал. Тобто... О, це саме цікаве. Опалюємо. Де ви опалюєте цей посуд? Опалюю в муфільній печі. Ну, взагалі, правильно робити в горні дров'яному. Це буде найкраще для посуду на енергетичному рівні. Тому що піч, вона все одно електро. І так. Вже якесь таке. А який температурний режим повинен там бути? О, мій режим 13 годин. Кожен гончар, кераміст робить собі свій. Я для себе по-своєму вибрала методом також досвіду, щоб кераміка була дуже прочною. Міцною. Міцною, так. 13 годин, тобто є спеціальні відмітки 573 градуси, коли глина перетворюється в кераміку, сплавляється вона з мікротаких частинок. І 950 – це температура, при якій вона вже, тобто, завершальна і стадія. Також на цих відмітках я витримую посуд десь годину-півтори, і дуже плавний має бути підйом температури. Це також важливо. І так само вона має остудитися. Тобто, в мене програма електрична, ну, автоматична. Так. Я завожу програму, і піч сама вимикається, потім десь добу вона спадає температура. І вже потім відкриваю і починаю робити молочний опал. Це вже другий опал. Молоком? Так, молоком, натуральним молоком. А як це відбувається? Розкажіть, як це відбувається? Ну, взагалі посуд виглядає як такий рижий кирпич, ну, тобто глина. Тут є такий у вас з такого немає, тут вже все так, обвалено молоком. Молоком оброблене? Так. Викупується в молоці, тобто миска з молоком, і в ній чашечки, тарілочки, тобто все це має про трішечки скупатися. А молоко яке берете, натуральне чи з магазином? Обов'язково натуральне і бажано вечірнє, тому що воно найжирніше і важливо для глини глиняні пори, щоб закупорились молоком. Тобто глина вона пориста, вона дихає, вона взагалі жива. І коли ми викупуємо в молоці, потім ставимо в духовку, в звичайну, на 300 градусів, десь години 2,5-3 займає цей молочний опал. Також потрібно слідкувати, дивитись, це вже не підеш, не залишиш посуд. І контролювати колір, і взагалі, як вигорає молоко. Це все 3 години, воно димить, там взагалі, там, ти потім вся
пахнеш цим димом, очі виїдає, але треба якось завершити цей молочний опал. І взагалі потім виходить така дуже гарний посуд, і він не завжди одного кольору. Тобто молоко, воно завжди якимось сюрпризом для мене виявляється. Десь може десь бути світліше, темніше, десь темніше. І дуже цікаво. В цьому є якась родзинка, в тому, що він, напевно, всі ваші роботи різні, кожна відрізняється. Да. Чи буває таке, що однакові повністю, там дві чашечки взагалі однакові? Немає такого. А настрій впливає саме на те, що от виходить потім, наприклад, якщо поет, він там може написати вірші, якась там в нього піднесена така, піднесений настрій. А от що у вас? Чи відбувалися якісь, можливо, такі цікаві моменти, що щось таке трапилось в житті, і потім щось таке народилося? Взагалі завжди народжується все. Буває таке, що немає настрою і не можеш ліпити. Просто вона до себе не пускає. Якщо немає настрою, то нічого не ліпиться. Ну, буває таке, як що у всіх нормальних просто людей. Трошки засмучена, поліпиш і вже якось так радісніше стає. А буває таке, що навіть не підходить. Навіть якщо в тебе дуже гарний настрій, це просто якось відбувається так дивно. Ви цей посуд реалізуєте чи робите суто для себе? І це ваше хобі, чи, можливо, також і заробіток додатковий, чи основний? Це вже заробіток основний, і якось так спочатку почалося. Я ось починала робити медальйончики, викладати їх в соціальні мережі, фотографії. І люди почали просити, щоб я для них зробила, тобто дуже подобалось. І я навіть не думала, але почала займатися, тому що люди в мене почали замовляти просто. Є попит просто. Є попит, з'являється пропозиція. Тут мені весь час було цікаво, що символізують ці медальйони? Ну, взагалі, ось ці символи – це солярні символи. Це оберег, колядник, це чоловічий оберег древніх слов'ян. Тобто це обереги? Так, це обереги. Ну, ось ці не дуже обереги. Обереги, але не дуже. Інше призначення мають. Ну так, але взагалі я вважаю, що це сонечки, і вони несуть в собі сонечки. Ви нам внесли сьогодні сонечко в студію зі своїм глиняним посудом. Дякуємо, що взяли участь у нашій програмі.